Привіт усім, привіт тим, хто дбає про себе, про свою фізичну форму. І особливо сьогодні звертаємось до дівчат та жінок. Ми будемо коректувати фігуру. І допоможе нам у цьому Олександр Радченко, фітнес-тренер, який точно знається і розуміється на тому, як же зробити гарну фігуру у жінок. Тому що 85% жінок саме приходять до нього для того, щоб скоректувати свої форми. Саша, привіт і розказуй, що будемо робити. Ну, 85% не ко мені приходять, а моя аудиторія, ті, хто у мене займається, ну, більшість, скажімо так, більшість, тому, ну, як-то так вийшло історично. І що вони хочуть переважно? Ну, в основному привести себе в форму, в частності, підкачати попу, підкачати ручки, спину. У кожного чоловіка свої проблеми. І вони різні. У кого-то спина болить, кому потрібно закачати корсет, кому-то потрібно просто прес, кому-то просто ноги. Ну, різні є. Тобто ти одразу проводиш діагностику, дивишся, що кому не вистачає? Да, на свій смак? Да. Першим ділом общаємося. Узнаем, какие вопросы, предпочтения, какие цели, какие возможности, и все мы обсуждаем, и потом приступаем к тренировкам. Так. Ну, переважна більшість жінок хочуть, мабуть, щоб тонус в руках був, так? Це такі є особливі місця, на які звертають увагу, щоб живіт був підтягнутий. Да. Так? Да. Ну, і, мабуть, бедра також, тому що це вже зараз є нормою, коли все в порядку. Ну і, звичайно ж, ці якраз відділи нашого тіла повинні бути підкачені. В частності, це спина, потім ноги, бедра, ягодиці. Все це приводимо в порядок. Благодаря тренувкам. Саш, ну з чого ти рекомендуєш починати? І в такому випадку, якщо жінка справді хоче себе тримати у формі навіть аж до якогось віку, наприклад, там, до 60, до 70, до 90 років, так? Зарядка, ежедневна зарядка і легкі, ненавязчиві тренування в залі. Ось так? Да. Тобто нічого такого складного? Не треба тягати гирі важкі? Ну, можна додати, звісно, і силові упражнення, і вони так і є, я їх і додаю, тому працюємо не тільки з легкими предметами, там, з м'ячиками, з паличками, а й додаємо і тяжку артилерію, тобто штанги, і гирі додаємо, все додаємо. Кажуть, що проблемні місця, які дуже важко потім привести до форми, звичайними зарядками не можна виправити. І обов'язково потрібно додавати вагу. Це правда? Це все індивідуально, на самом деле, тому що кому-то підходять більш силові тренування, кому-то підходять більш легкі, але більш інтенсивні тренування, тобто функціональні. Це все індивідуально від кожного чоловіка. Так, але переважній більшості жінок, які нас зараз дивляться, ти можеш щось порекомендувати? Так, звісно ж, можу. І цим ми зараз і займемося. Добре. Так, почнемо ми, як правило, з кардіорозміночки. Вот. Сьогодні у нас це буде скакалка. Угу. Класно, це супер. Начинаем 3-5 минут, разминаемся, прогреваемся хорошо и дальше продолжим работу. Разминка закончилась и сегодня мы сделаем комплекс для женской аудитории. Вот, он будет включать в себя как силовые упражнения вот, для спины и ягодиц, и также добавим упражнения из гимнастики вот, и еще гирю добавим сегодня. Шаги випадами. Раз, два, раз, два, раз. Колено вперед не виходить. Оце зараз так? Вот так, вот. Вот. Шаг вперед больше чуть-чуть. Вот, смотри, заднюю ногу сразу сгибаем заднюю ногу. Вот. Пятка не должна отрываться от пола передней ноги. Так, следующее упражнение мы делаем мертвая тяга. То есть тяга на ровных ногах, наклоны. Спина ровная, ножки параллельно на ширине плеч. Вдох, выдох. Таз двигаем назад, корпусу наклоняем вперед, но руки ровные. Выдох,
делаем наклон, таз выводим назад, корпус вперед. Здесь мы не садимся. Это не становая тяга, это мертвая тяга. Вот, хорошо чувствуется задняя поверхность бедра. Чуть-чуть ниже. Спина всегда должна быть ровная. Ноги ровные, ноги ровные. Наклон, выдох. Ближе по ногам, что нога уходит. Надо только стараться держать, не расслаблять спину. Вот так. Дальше, следующее упражнение мы сделаем с гирькой. Также поработают мышцы ног, спины и добавим плечи, руки. Итак, тяга к подбородку. Выдох. Выдох. Спина ровная. Сели. Выдох. Носочки в стороны, пятки уже. Вот так вот. Берем гирю. Спина ровная. Вот. И ножками максимально взрываемся вверх. Неаккуратно зубы бережем. Обязательное условие. Гиря встает каждый раз на пол. Выдох. Вдох. Выдох. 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 Достаточно. Дальше сделаем еще одно упражнение для рук. Отжимание от скамейки, от стульчика, неважно. Вот. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Опускаемся вниз. Выдох. Ручки загибаем. Вдох. Выдох. Только не вперед, а ровно по вертикали работаем. Выдох. Вдох. Вот, хорошо. Пять. Вдох. Выдох, хорошо. Вдох. Выдох. И достаточно. Вот, и завершаем этот комплекс прессом. Пресс сегодня мы будем делать сетапы. Они очень часто используются в кроссфите. Вот. Стопы у нас вместе. Ложимся. Выдох. Вдох. Выдох. А стопы вместе, коленки в стороны. Вот так. Вдох. Выдох. Вдох. Хорошо. Достаточно. Я тебе разогналась. Фух, ну все, Саша, комплекс. Умничка. Завершено. У тебя все получилось. Ты молодец, способна. Вот, у тебя хороший результат. Молодец. Этот комплекс я подобрал для того, чтобы были в тонусе основные группы мышц. Вот, так что, уважаемые девушки, женщины, не ленитесь, уделять себе минимум времени для того, чтобы быть всегда в форме.